Всім привіт! З вами знову Іра. Прибігла я швидко з міста, їздила я купляти собі колготки, бо дуже мені треба колготки. І треба мені зараз швиденько знімати, покажу колготки. Які колготки? Ці котонові. Котонові, не котонові, а бавовняні. Хотіла нормально все по порядку, спокійно розказати, але немає часу, бо їде мій чоловік з рибалки. Наловили сьогодні з напарником, вони дуже багато риби. 8200, ну це разом з пластиковим відром, але все рівно, 8 кг це дуже багато, навіть якщо 7. Я пам'ятаю, якось чоловік зловив, ну трохи більше кілограма, але ми вже його просто не могли доїсти. Це дуже багато риби було. Риба така, знаєте, і ставрид вона називається в Туреччині, напевно, ставридка, невеличка рибка, маленька. Риба в Туреччині, якби, дорога. Але ось ця рибка, вона маленька, вона також дуже вкусна, тому я дуже люблю, коли оцей чоловік наловить цієї рибки маленької. Ну, він зараз приїде, звісно, буде сам мені її чистити, бо я сказала, що ти що, в Україні ніхто з жінок не чистить рибу? Ти рибалка, ти наловив, це тільки чоловік чистить цю рибу. Ну, це добре, він мені повірив, що це на його плечах обов'язок чистити цю рибу. О, вчора мені подарував такі квіти гарні, ну тут 3 розочки, 3 вже непогано, але, боже, як це ж воно називається? Ой, я забула, як це воно називається, це зелень. Так вчора цікаво вийшло з цими квітами. Я поїхала також там в місто, скупляюся дечим перед від'їздом. Ну, зараз розкажу, що за від'їзд, куди я їду, що в мене там відбувається. Не буду вже тягнути і ніяку інтригу, ніяку резину. Розкажу зараз все. І побачила я там, циганки продавали квіти. Але, сама собі, думаю, якось зажала, я не купила сама собі квіти. Іду і думаю, от би було класно, якби чоловік мені подарив квіти. Ну, я йому нічого там не сказала, не намікала, бо, знаєте, намікнуть, купи мені квіти, то воно ж теж не то. Ввечері приходить і квіти. І це вже, кажу, це не перший раз так вже, що я думаю, от би квіти я хотіла, і ввечері чоловік приносить квіти. Я не знаю, як це працює. Мені вчора одна клієнтка пише, а я так хочу подивитися вже новий блог. Я що сказала, клієнтка? Не клієнтка, боже, клієнтка, я не знаю. Це, напевно, з минулої роботи клієнти в мене. З манікюра, як я працювала, теж клієнти. Одна підписниця каже, а я би хотіла подивитися твій блог, побачимо, як воно працює. Ну, кажу, я планую на суботу зняти. Я планувала на суботу, але я планувала ще раніше, але кожен день я десь бігаю, щось роблю, то виходить якось так. Так, не знаю, по порядку чи не по порядку, все, будь здоров, котик мене вчихає. Все буде в перемішку. В перемішку, так, давайте почнемо. Почну я з того, що яка в нас новина, сама така грандіозна, основна. Те, що ми їдемо з Туреччини. Ми переїжджаємо на ПМЖ в Канаду. Побачимо, як воно буде. Ми якось ще, ну, раніше, не дуже так раніше, бо ми довго чекали ці візи, але відкрили візу в Канаду, і чоловік в мене дуже хоче спробувати якось, як сказати, щось змінити в житті, якось побачити якусь нову культуру, нову країну, тому що, ну, я вже була, звісно, і в Варшаві, і в Туреччину я переїхала, я вже ніби якби, не знаю, як сказати, ну, побачила якесь таке різне життя, да? А він все життя живе в Туреччині, і йому теж хочеться щось змінити. Я то не дуже прям в дикому захваті від цієї новини. Трішки я була засмутилась, ну, вже в мене оце стадії, як сказати, відторгнення, прийняття, і це все в мене вже пройшло. Я не скажу, що мені не страшно, мені просто якось сумно, бо мені було тут добре, я тут була щаслива, мене тут все влаштовувало. Ну, є якісь нюанси, звісно, що там не влаштовує, ну це в кожній країні таке буде, і в Україні може щось не влаштовувати. Ну,
Тому якийсь в мене такий трішки сум був, що ми переїдемо, бо я кажу, я вже переїжджала, і тому я вже приблизно знаю, що нас чекає. І я так любила цей спокій, який я тут знайшла в Туреччині. Ну, дуже рада, що я сюди попала в Туреччину, побачила багато чого нового, не знаю, людей. Звісно, це дуже якось розширює кругозір. Тому я підтримую свого чоловіка, щоб ми поїхали і побачили в Канаду. На всякий випадок ми нічого з квартири продавати не будемо. Тут будуть жити квартиранти в Туреччині, здається, квартира повністю без меблів, без нічого. Навіть буває, немає люстр, немає духовки, там, де їсти варить, плити. Немає плити, багато чого немає. А ми будемо здавати цю квартиру. Ну, це не наша квартира, це чоловікових батьків квартира, тому вони поселять тут квартирантів на повністю мебльовану квартиру. Ми так вирішили, буде краще, і нам буде якась, як ніби підстраховка, раптом дуже буде щось, не знаю, як сказати, критичне, погане, щось там раптом не складеться в Канаді, тому зможемо завжди повернутися в Туреччину. Тому, так, якщо ми їдемо в Канаду, то я не можу просто поїхати, не поїхавши перед тим в Україну. Я вже також 3 роки не була в Україні, і я хочу також побачити рідних, друзів, близьких. Тому їду, не знаю, якщо десь Бог все буде добре, то тижня 3-4 точно буду сидіти в Україні. Так. Тому, Канада вже якби серйозно, тому я вже можу казати, тому що в нас вже є навіть куплені квитки в Канаду, і вже можна говорити, що дійсно, тому що, як сказати, ця поїздка, я б навіть не назвала, що це ми запригуємо в останній вагон, це вже ми доганяємо цей потяг. Тому що програма вже багато раз зупиняли її, продовжували, і ми кожен раз так, то що, робимо, не робимо, візу робимо, не робимо. Потім уже Канада встановила дату остаточну виїзду, коли ти можеш виїхати. Ми також їдемо, не їдемо. Один із факторів, що на нас дуже вплинув, дуже важко відреагував чоловіка-батько. Ми йому сказали, він абсолютно нічого не хотів слухати, тато плакав, потім тато з нами говорив, що вам тут не сидиться, не живеться, вас є де жити, вас є що їсти, одяг, в чоловіка є робота, слава Богу, нам нічого не бракує. І якби їхати так далеко, якби це десь було ближче, якби це була Європа, але знаєте, не кожна країна вам дає робочу візу, тому їхати десь в Європу, може, ми і раді, звісно, якби можна було переїхати кудись поближче, ми б переїхали. Але ніхто нам цього не пропонує, тому їдемо туди, куди пропонує. В інтернеті я вже дуже давно бачила дівчат-українок, в кого чоловіки іноземці. Я знаю, і хто українки з чоловіками-турками виїхали, і українка одна із чоловіком-сирійцем виїхала, одна українка з чоловіком-єгиптянином виїхала. Тому, це якби дійсно було реально, що Канада давала робочу візу всім бажаючим. Ось і ми поїдемо, спробуємо, побачимо, як там люди живуть на другому континенті. Так. Відео, що в мене зараз має бути за відео? Відео має бути про мій в'язаний гардероб, тому що я не знаю, що в мене з мого в'язаного гардероба я залишу, я не знаю, що я там подарую друзям чи комусь віддам. І вже 2 кофти, побачите, я там знімала вже підйомку, тому що вони вже у мене в валізі. Те, що мені в'язала мама, привозила, то я 2 речі вже їй спакувала назад віддати. Остальне я побачу, тому зараз я хочу принести це все. Мені треба, кажу, швидко, поки чоловік не приїхав з рибалки. Ой, не виходить в мене якесь таке спокійне відео, треба швидко, скороговорки говорити, швидко знімати. Несу зараз кофти, буду показувати, що в мене є із зв'язаного гардеробу.
Так, давайте так, буде це партія номер 1 і партія номер 2. Зараз я так буду намагатися розказати про партію номер 1 і принесу тоді ще партію номер 2. Так, як все лежить, не по порядку в'язання, чи не по порядку, там, як в мене з'являлися ці речі в гардеробі, а як з шафи достала, так і показую. Так, є в мене ось така жилетка з Kid Mohair, Kid Mohair з люрексом. Не знаю, чи буде видно, що там блистить люрекс. Ну, там блистить люрекс з такими, ну, не знаю, хтось каже, що це не бабусині квадрати, а я називаю, що це бабусині квадрати. Ну, мотиви з квадратів. Як я її шила? Я її пошила, ну, зшила ці всі квадрати. А потім я прийшла до свекрухи додому. В свекрухи моєї є 2 оверлока, 2 швейні машини. Тому я взяла, що я зробила? Я намітила, як би я хотіла це все вирізати. На оверлоці я зрізала всі частини, які мені були не потрібні. Я вирізала собі поглиблення на горловинці. Я вирізала собі виріз такий, як мені, ну, пологий настільки, наскільки мені хотілося, щоб він був. Що я там ще? Плечові скоси я собі також обрізала. Ну, от, з цієї сторони видно, а так, якщо дивитися, знаєте, то якось і не дуже видно. Ну, знайшла я, бачите, от плечовий скіс, я собі його зрізала, так, як він мені потрібен був. Так, що ще я можу сказати? А потім я ось тут, цей шов, що був обрізаний на оверлоці, я його заховала в кетлювання, зробила там такий, ну, якби карман подвійний, заховала цей шов в кетлювання. Ось, наприклад, з цієї сторони вже немає цього зрізаного оверлоком шва, він захований ось тут всерединку. До нього я зв'язала такий поясочок, але чоловік мене сказав, що ця жилетка, як ніби дорожник, як сказати, цей, хто працює на дорозі, дорожня служба. Дорожня служба, йому чомусь це яскраво-жовтий. Ну, якщо чесно, я не хотіла яскраво-жовтий, я хотіла такий насичений, більш рожевий. Насиченого рожевого мохеру не було. Був якийсь такий блідо-лавандовий, я його не бачила в цьому виробі, але, ну, не знаю, чи я не прогадала просто з цим яскраво-жовтим кольором. Так, все, дуже багато я довго розказувала про це. Ось цей бомбер я хочу брати з собою, тому що він з моєї улюбленої пряжі, той, що бавовна, в 50 грамах 105 метрів. Ну, це етрофіль, але в Газали є така пряжа. І в мене тут ще Газал Super Kid Mohair, підмотаний до... От бачите, резинка без Kid Mohair, а сама пряжа з Kid Mohair, тому вона мені подобається. Вона в мене, це повністю, як сказати, повністю всі розрахунки робила я. Повністю цей рукав, я навіть не знала, скільки там тих петель, як зробити ось цей виріз, знаєте, тому що рукав точний. Але, як на мене, все прекрасно вдалося з першого разу. І горловина, і замок, все вляглося просто ідеально. Спинка, тут ще подовжена спинка, тут я ще мучилася поворотними рядами, в'язала таке подовження на спинці, тому бомбер я хочу забрати, бо він гарненький, він тепленький, він в мене дуже вдалий вийшов. Потім ось це Наталії Аксьонової, Фелісіта, якось мені здається, це у неї такий ляний топ, а я зв'язала з довгим рукавом і вийшла в мене така ковтинка. Також мені хтось з підписників порадив вишити квіточку спереду, щоб було зрозуміло, що це перед, а не ось це перед. Чуєте, в мене кіт шарика катає по підлозі? Та, знаєте, ніби дитина грається десь там під столом. Так ось, є в мене таке. Ну, не знаю. Не знаю. Ось це я зможу взяти чи ні. Самі розумієте, що мені потрібно під неї одягати якусь, ну, хоча б якусь футболку, майку чи ковтинку тоненьку, щоб не просвічувалася вона. Ну, наприклад, під ось цю потрібно вдягати, тому що, знаєте, цей Kid Mohair все рівно, ну, і тут також вона діркава, то під неї добре щось одягати під низ. Так, це побачення. О, це моя ще також одна улюблена кофта. Боже, яка яскрава вона на відео.
А вона така, знаєте, як ото лососева така, ну гарний в неї, не знаю, що таке? Що таке? Чого ти так? Ну, гарний в неї колір, сердечка. Також я її повністю на неї робила розрахунки, горловину, там плечові скоси, також рукав там поворотними рядами трішки, щоб дати йому... Опять чхає котик мій. Що там? Рукав також тут робила я, щоб він гарно лягав рукав. Подобається мені ця кофта. Вона також подобається свекру моєму, він каже, дуже гарна ця кофта. Тому я б її теж хотіла забрати. Вона теж з моєї улюбленої пряжі, що в 100 грамах, в 50 грамах 105 метрів. Так, потім це ось це із передостаннього мого тестування. Ну, цей светрик гарний, теплий. Він дійсно буде теплий, з Alize Lana Gold, якщо я не помиляюсь, то теж її потрібно взяти. Так, в мене тут якийсь збір самих улюблених речей, чи що зібрався. Потім ось ця. Це... Боже, як це ж її в інстаграмі вона підписана? Анжеліка. От не пам'ятаю. У неї такі дуже нестандартні майстер-класи, я б сказала. Такі дуже є в неї цікаві моделі. Можливо, такі на любителя, чи як сказати. Але одного разу вона робила якусь знижку. І так ніби першим оком дивишся на її майстер-класи і не бачу я собі, щоб я могла би зв'язати. Але коли вона скинула, що знижка, то вже, знаєте, більше якось так вдивляєшся в моделі, розглядаєш і думаєш, а що б я могла би собі щось вибрати тут, чи не могла би. І я надивилася, мені дуже сподобалась ось цей светр. Тут, бачите, така оригінальна горловинка. І мені в ньому подобається все. І колір гарний, і горловина оригінальна, і вдалий він в мене вийшов. Я б сказала, що немає в ньому там ніякої нерядності. Всі петлі вийшли вдалі. І він такий, знаєте, також із 50 грам 105 метрів, але етрофіль. Просто вже його немає, цього етрофіля вже зняли з виробництва, тому я і не можу пряжу цю рекомендувати. У Газала є аналогічна пряжа. От зараз в мене подруга Аня, вона в'яже якось з такого схожого, дуже гарного, ніжно-голубого кольору в Газалі. Ну, Анжеліка Григор'єва, якось ось так. Так, також я її хочу взяти, бо я її дуже люблю, цю кофту. Іду далі по наступну частину. Так, приперла наступну частину. Зараз розберемося. Так, показую ще, що невдале в мене є. Ось ця в мене є невдала. Чому невдала? Тому що в мене не вистачило пряжі нормально її дов'язати до кінця. І я вже її там долатала чим-небудь. Потім, що ще мені не вдало в ній? Ну, не вдала сама пряжа, синтетичний по типу кід-мохер. Ну, це не натуральний кід-мохер, знаєте, воно вже таке заковтується. Також я до неї підмотала ось ці шишибрики, які кусючі. Ось це біле абсолютно, воно якось, бачите, якесь косе криве. Ну, не вдале, да й не вдале. Що там казати? Щось вийшло, щось пішло не так. Хоча візерунок мені подобається. Я хотіла по типу павутинку, але не павутинку, кофточку. Візерунок мені подобається. У мене є ще одна біла пряжа, гарна, можливо, із неї буде колись щось таке схоже, павутинчасте, а поки невдало вийшло. Потім в мене є ось такий кардиган. Він від Дропса. Одна дівчинка взяла безкоштовний, цей був опис від Дропса. Вона його переклала на українську мову і там щось, я не пам'ятаю, за підписку дарувала цей майстер-клас. Мені було дуже цікаво, щось таке пов'язати від Дропса, знаєте, перекладений майстер-клас.
Зв'язала я, вийшла вона вдала, трішки я її коригувала, не повністю так, як було в описі від Робса, тому що в описі від Робса взагалі рукав був, ну я не знаю, десь на рівні талії, він був, ну, широчезний. Цей рукав широкий, да, видно, що він і так широкий, ну, нормальний, як сказати, нормально, вдалий він в мене вийшов, але, я не знаю, мені чогось до нього просто не лежить рука. Не лежить, не знаю. Бачите, в'язаний він також з цього, що 105 метрів в 50 грамах, але я до нього підмішала також дешевий такий, по типу ось такого Кід Мохера, і воно таке вже якесь закудлачене. І вона якась, я не знаю, я якось себе почуваю в ній як баба. Не знаю, чому вона мені, що мені не так, що мене в ній смущає, я не розумію. Хоча гарні рукави, все гарно в ній вийшло, гарно вона виглядає, добре вона на мені сидить. Так, потім в мене є ось такий светрик. Це я також його робила в тестуванні. Тестування в інстаграмі Knit Inca. Я навіть не знаю, чи я зможу ці всі вставити посилання на цих майстринь. Якщо вам дуже якась кофта сподобається, то напишіть в коментарях, а я вам вже особисто скину не номер, а посилання на... Так, теж я її одягаю, вона мені дуже подобається, вона якась така, під все мені підходить. Що в мене тут було? Тут у мене, знаєте, якось частина, де було поворотними рядами, ось так, воно в мене рябило, полосило, була видна рядність, але вже після декількох стірок, ви знаєте, воно якось уже згладилися ці петлі, я вже цієї рядності не бачу. Єдиний нюанс в мене був один рядок з дуже витягнутими петлями, я їх підтягувала, і з виворотної сторони в мене вийшов ось такий хвостик, який я поки що просто зав'язала у вузлик, знаєте. Він в мене тут близько до руки, ну, ось тут, бачите, така ніби чуть-чуть, якщо так придивитися, то буде така дирочка, але, як сказати, в русі на мені, я його і не бачу, що воно там десь є, але кажу, якийсь один рядочок в мене був абсолютно розтягнутий, кофта гарна, не знаю, гарна кофта, мені подобається, і я таку собі хочу. У мене є ще така пряжа, я думала, може я цю мамі віддам, а собі зв'яжу нову. Бо я думала, що може вона на мене ніби як чуть-чуть великувата, може я б зв'язала собі М-ку, а не L-ку, бо це L-ка. Але мені от іменно в L-ці цій дуже комфортно. І пряжа мені подобається, приємна вона така до тіла. Люблю цю кофту. Потім ось в мене є ще один, який я в'язала в тому самому тестуванні, але не дов'язала один рукав, бо трішки вона витягнулася. Ну, ще я побачу, що я буду з нею робити. Що я буду з нею робити. Пряжа мені подобається. Ну, треба розпустити і зв'язати щось нове. Або якщо не пожмуся, то віддам мамі. Ну, не знаю, жмуся поки. Потім в мене є така павутинка, яку мені зв'язала мама багато років назад. Тоді я десь тільки побачила в інстаграмі, ці павутинки почали бути в моді. І я, ну, там не розуміла, як вони в'яжуть, з чого в'яжуть. Мені дуже сподобалося тут, ну, у тої майстрині. Я вже і не знаю, хто це була за майстриня, щоб її зараз знайти, подивитися, хто це, що це. У неї були якісь такі косички, тут є такі переплетення на рукавах. Але, знаєте, це така павутинка з тонесенької ниточки, і мама її в'язала на спицях номер 2. Вона вже не злим тихим словом мене поминала, тому що споминала, бо вона дуже намучилася з цією кофтою, але вона тонесенька, прозора, но така тепла. Я не знаю, що це за пряжа, що це за Кід Мохер, кусючий, теплющий. Що мені подобалось, що навіть зимою, коли дуже холодно, я її одягала, наприклад, там на якусь майку і пальто, і мені не було холодно. Не потрібно було нашубкуватися дуже багато там шарів, щоб не змерзнути. А я мерзячка дика. Тому легесенька, теплесенька. Я її теж люблю.
Не хочу нікому віддавати. Ну, побачимо. Ще в мене є одна кофточка, це її також робила мама. Що з нею сталося? Вона була нормальненька, в неї був розмір нормальний, але я її випрала в пральній машині, тому що це якась синтетична пряжа, і я думала, ой, та що станеться з цією синтетичною пряжею, а вона збилася. Ну, збилася, звісно, не до дитячого розміру, але так якось я... Ну, добре, ладно, обріже мені лоба, ну нічого страшного. Ну, збилася, тепер рукав тонесенький, коротесенький. Вона не збилася прям на валянка, але така, знаєте, стала більш пружна. Ну, звісно, якщо на якогось підлітка чи на меншу людину, її ще можна носити. Але вже не на мене, вона вже дуже в обліпку і прям впритик налазить. Потім в мене є ось така безрукавка, також я робила на неї сама розрахунки, сама в'язала. Це вже такий в мене домашній варіант, тому що вона вже якось негарно виглядає, ця пряжа. Не знаю, чи видно щось там на відео, що як воно виглядає, якимись такими лохматими ковтунами. І вона, коли от в'яжеш, якщо ти спицею не попадеш рівненько в петлю, а десь зацепиш саму нитку, саму пряжу, то з цього шнурка просто витягувалися, знаєте, оцей пух, який був в серединці. І треба було дуже контролювати, щоб кожну петелечку в петелечку. Ну, все рівно воно якесь таке повилазило. Ну, кажу, вона якийсь має неакуратний вигляд. Отакого. Неакуратний. Тому її немає сенсу брати. Модель, сам візерунок, сама форма, пройма, горловина, довжина, ширина, все дуже добре. Але пряжа не ахті, не добра пряжа, як на мене. Так, поїхали далі. А де це ще в мене одна? В мене ще одна є кофта, добре. Вона з ряду невдалих, але важлива в історії мого в'язання. Так, потім ось це було моє друге тестування. Янка Ніт. Яна Басараба. Якось так. Що це за пряжа? Пряжа льон з бавовною. Натура фібра льон з бавовною. Гарна, ніжна, все мені подобається. Я її одягала, колір мені подобається. Під низ можна одягати також якусь ковтинку і така жіночна, ніжна, гарна. Все мені подобається. Потім це одне із перших, що я зв'язала сама. Напевно, друга річ, яку я зв'язала сама. Без тестування, без майстер-класу. Просто знайшла в інтернеті круглу кокетку. У мене є навіть в спільноті є опис на неї, як я її в'язала. Чим вона мені подобається, що вона двохстороння. В неї горловина і на спинці, і напереду одинаково, тому неважливо, як її одягнути. І, наприклад, я кажу, якщо ви її одягали на одну сторону і у вас витягнувся лікоть, то її можна одягнути на іншу сторону і лікоть випрямиться, рівненько стане. Теж вона мені подобається. Ну, єдине, що в неї такий, знаєте, гарний виріз горловини, трошки глибокий. Якщо я буду платок одягати, хустку буду одягати ось так, і воно буде закривати ось цей великий виріз. Тому що мені під низ потрібно одягнути якусь іншу кофту. Знаєте, а коли отут одна кофта, потім друга кофта, потім ще отак під горло буде платок, то хустка, то воно таке трохи буде не дуже виглядати. Але якщо хусткою закривати, що там є під низом інша кофта, то можна її ще носити. Пряжа якась була розпродажна, якась дешевенька, але нічого їй не зробилося. Ну, там була в складі альпака. Альпака непогано вона. О, зараз покажу, що в мене один є. Ось це мій перший виріб, який був з альпаки, дівчата. Ну, я тоді навіть не думала б, що треба робити якісь плечові шви, як я її в'язала. Я її хотіла зв'язати. У мене була дуже обмежена кількість пряжі, і я її в'язала, наприклад, там, зв'язала спочатку перед,
зробила виріз на горловину і продовжила в'язати спинку. Уже перед я в'язала знизу до верху, а спинку вже зверху донизу я таки продовжувала її по прямій в'язати. Але ж про плечові скоси я ж не подумала про це, тому вони в мене рівненькі. Звісно, на тілі вони трішечки так, ну як сказати, трішки стоять ось так. Вони непогано виглядають, вони виглядають так стильно, ніби так і має бути. Але, ну, я знаю, що це якби мій такий недолік, бо я і не знала, що там треба робити якісь, ну, що треба зробити якісь плечові шви. Так, в'язала я лицевою гладдю, бо мені потрібно було якось, знаєте, відпрацювати майстерність в лицевій гладі, да, щоб не було рядності. Ну, але сама ця пряжа непогано, вона там лягла в полотно, знаєте, іноді це і від пряжі дуже залежить, чи буде у вас рядність чи ні. Ну, ось в мене на цій альпаці немає ніякої рядності. Спереду я вставила такі, не знаю, такі там по одній петлі виворотній, такі вийшли горошинки. Тепла вона. Так, тут в мене, як це ж її показати, що у мене там збоку? Збоку в мене були ось такі така якась задумка. Це що, ниточка вилазить? Ой, ниточка вилазить. Я думаю, що це в мене таке розтягнуте. Кусюча, тепла, колір гарний, сидить гарно, все в ній нормально. Потім в мене є ще одна безрукавка. Це її мама зв'язала для чоловіка, а він щось забракував. Сказав, що це носити для якихось старших дідів. Я кажу, ой, не хочеш, то давай мені підійде. Довга, під низ одягаєш, що хочеш, хоч рубашку, хоч якогось светрика, хоч грубого, хоч тонкого. Наверх класна жилетка, заранів. Спинка ось така. Ну, це в'язала мама. Це в'язала мама. Так, ще в мене десь одна є кофта, я біжу по неї. Так, ще одна. Багато я, до речі, там знімала всяких підзйомок, але, напевно, це буде інше відео. Там, де я збираю речі, перебираю свій шкаф, що я там буду брати, що не буду. Також вчора до мене дівчата приходили, то вони, дякувати Богу, дещо забрали з мого колишнього гардеробу, бо були такі сукні, які мені було шкода викинути чи просто десь в цей контейнер закинуть з одягом. А дівчата забрали. Ну це вже буде, напевно, в іншому відео, бо і це вже буде достатньо велике. У мене ще є, от не знаю, куди його приліпити. Їздила я ще в мечеть Сулеймані, а там у нас був по типу бейбі-шавер для дівчинки, в неї народився хлопчик, але це, напевно, не знаю, куди це, або в це відео, або в якесь наступне відео. Не знаю, побачимо. Так, ось. Це, напевно, останній мій такий плечовий виріб. Я вам не показую ніяких шкарпеток, бо шкарпетки то таке, що в мене вже вони позношувані, мені треба в'язати нові шкарпетки. А все, що я в'язала, ну я не можу показати, бо в мене ж там і багато... А ще в мене є багато дитячого. От, ну добре. Ну добре, я ще тоді, значить, може зроблю сьогодні про дитяче відео, що в мене є зв'язане. Бо дитяче треба все роздавати. Все. Добре, подумаю зараз. Так, в мене є ось така кофточка. Яка в неї історія? Це моє саме перше тестування. Що це було за тестування? Ну, вже коли я створила свою ніби в'язальну сторінку, ну, я бачу, що дівчата, як сказати, дружать між собою, спілкуються, беруть участь в тестуванні. І мені, звісно, також хотілося взяти участь в тестуванні, але в українських майстрів є зачасту вимоги до набору в тестування. Да? У вас має бути відкритий профіль, у вас мають бути фотографії гарні там, плечових виробів, якщо ви йдете в тестування плечових виробів. Ну і звісно, якщо у вас там, напевно, 10 підписників, то маленький шанс, напевно, що вас хтось візьме із популярних
майстринь. І я натрапила на майстриню, вона з Німеччини, але опис англійською мовою. І в пості набір до тестування не було абсолютно ніяких вимог. Не було, що там потрібно профіль, скількись там підписників, чи роботи, чи що. Просто вона потребувала тестувальниць. Дівчата, я знайшла в інтернеті словник з в'язальною термінологією на англійській мові і вирішила ризикнути і піти до неї в тестування. Так, ну, знаєте, тестувати це взагалі іноді нелегка справа, але тестувати ще на англійській мові, коли ти на українській ще нічого не тестував, воно також не легко. Але, ну, нормально у мене вдалося, фотографії у мене вийшли красиві, кофта вийшла красива, але є свої нюанси, дівчата. Бачите, що з планкою? Планку я перев'язувала 2 рази, але вона в мене все рівно вийшла стягнута, знаєте. Ну, зараз, я думаю, я б вже змогла би її для фотосесії, я її прям натягнула, відпарила її ось так, щоб її трохи зафіксувати. Ну, добре, воно відпарилося, але ж з часом воно все рівно... Ой, Боже, батарея сідає. Ой, будь ласка, не сідай. Ще чуть-чуть подержись. Ну, добре, не треба мені це. Так, ну добре, планку можна переробити. Тіло светра мені подобається. Спинка також ось така, знаєте, ну, схожа, можливо, до... Ой-ой-ой-ой. Заложилася я цим в'язанням, дай Боже. Схожа до ось цього останнього кардигана, що я в'язала. Це, я думаю, ви всі мали би бачити. Цей кардиган. Knit for Sweet. Наталя Пелих, майстер цього кардигану. І ось тут така, знаєте, схожа спинка, перед гарний, але що мені не подобається, мені ось ці горошинки на руці. Знаєте чому? Тому що, якщо рука худа, то воно ось тут, знаєте, саме на випуклій частині руки додає об'єму. Ось ці пухирці. Я не знаю, можливо, якщо я зараз можу на себе її трошки прикинути, але в мене така сорочка достатньо овер. Ну, а якщо у вас рука повна, і ви ще одягнете таку кофту, рукав, знаєте, кофта сама по собі не овер. Кофта така по фігурі, і рукав також по фігурі. Він облягає, і коли ще ці пупирчики, ці горошинки, то мені здається, що така ляшка на руці груба. От бачите, рукав досить в облипку. Майстра так само. Це не то, що я собі щось видумала, протестувала я, можна сказати, нормально. Але мені чомусь воно отут, бачите, додає ще об'єму. І ти такий стаєш якийсь пукатий. Ну, і сама кофта така досить по фігурі. А я люблю більш оверсайз. Тому ось ця в мене кофта також поки бездомна. Я б її мамі відправила, бо тут нитка, ну, щось там шерстяне є, якийсь там шерсть за крилом є. Я б її відправила мамі, можливо, вона б її розпустила і перев'язала. Ось це моє перше тестування. Ну і не моя модель, бо я кажу, я люблю більш вільну посадку, а тут трішки по фігурі. Так, о, дівчата, я вам ще похвалюся, я зробила свою сумку. Так, ось в мене так виглядає моя сумка. Вкоротила я собі цей ремінець, бо він витягнувся в мене до колін. Я його вкоротила, зробила набагато коротшу. Дов'язала я собі ось таку сумочку для цих безпровідних навушників, але я її отак кидаю в серединку, знаєте,
І воно ніби в серединці і завжди під рукою. Але я не можу сказати, що мені там десь потрібні ці навушники. Просто так для декору. Потім я підшила підкладку. Підшила ось так в неї підкладку. Так. Ну, тут ще якась нитка в мене торчить, треба обрізати, але в загальному непогано пришила ще її на машинці, цю підкладку. Ось цю застібку також пришила на машинці, полінилася пришивати вручну. З цієї сторони абсолютно я не бачу, де йде та строчка. Треба довго вдивлятись, придивлятись, щоб побачити, де ця строчка. Сьогодні зустрічалася з подругами. Вони не думали, що це, що це я зробила. Думали, що це якась покупна сумка. Ну, в загальному все. Все, гарна сумка. Я задоволена. Літня, легка, з гарною підкладкою. Так, також я пішла, щоб в мене там було пришито, а я попросила, щоб мені вже зробили на нормальну застібку ось цю кнопочку. Гарна вже кнопочка в мене тепер тут є. Ось так. Добре, що я згадала про дитячі, і можна вже мені дитячі показати, що в мене є. Бо потім все прийдеться пороздавати, і вже я не зможу нічого показати. Я дитячий одяг показувала, але це ще було раніше, а відео зараз ці закриті, тому можна і перезняти його заново. Ось стільки в мене, не знаю, я не порахувала, скільки в мене речей в гардеробі. Я ще вам хочу показати те, що я пошила. Прислухаюсь, чи тут кіт чихнув, чи чоловік прийшов. Я ще не пам'ятаю коли. На вихідні ми ходили до свекрів. Знову я окупірувала свекрушину швейну машинку і оверлоки і пошила собі. Так, по-перше, я ж оце пошила собі сарафан, цей сіренький. Такий самий абсолютно я пошила собі ще чорний, тільки там пишніша юбка. Тут, так знаєте, тканини було небагато на цю спідничку, тому такі складочки невеличкі. А чорної тканини було більше набагато, тому така юбка пишніша. Ну, чорний сарафан, бусковий сарафан, якось я вам показувала цю тканину бускову, пошила я. І я ще побачила в інтернеті дуже красивий такий, як сказати, образ, комплект. Там була біла спідниця, там була така біла шифонова спідниця, і наверх, знаєте, по типу такого кольору, зеленого такого хакі, така широка, така туніка, блуза, рубашка, чи як її називають, знаєте, широка, така як для мусульманок, мусульманський стиль. Я собі таке дуже хотіла. Але трошки в мене не вистачало тканини, щоб зробити настільки довгу, як було в оригіналі. В оригіналі вона була набагато, не набагато, але довша була. В мене тканини не вистачило. Це я вам зараз одне розказую, а потім надумаю, поки буду показувати, буду вам по другому кругу розказувати. Коротше, зробила я гарну спідницю, гарну блузку, мені все сподобалось. Ще зробила собі фартушок, знаєте, на кухню, бо в мене завжди домашній одяг такий заляпаний, знаєте, поки там мішаєш, то воно дрипає, бризкає, то вже, ладно, зроблю вам спойлер, бо фартушок в мене просто під рукою. Такий, знаєте, авокадо, домашній фартух для готування їжі. Ну, це таке трошки в мене цей фартух косо криво або живо, але це ж домашнє, це ж таке заляпать. Як це вилізти з нього? Тому в мене ще така ідея є, щоб вам показати, що я нашила собі. Коли це має бути? Тому що я вже, коли у вівторок їду в Україну, не дуже багато часу. В неділю, звісно, я нічого не зможу познімати, бо чоловік вдома, це нереально буде щось познімати. Можливо, що в понеділок щось я зніму, подумаю. Так, а поки на цьому все.
Все, всіх цілую, всім пока. Дивіться далі там мою підйомку, якщо я щось там вам ще вставлю. А може нічого не вставлю. А може я нічого не вставлю. А потім... Добре, я вам нічого не вставляю. Оце вже 45 хвилин я наговорила. Тоді одяг, який я пошила, буде в іншому відео. І дитячий одяг буде в іншому відео, дасть Бог. Так, тому все. Всім пока, всіх цілую, всіх люблю, всім до зустрічі.